Ну, я буду доповнювати. Наступні три речі, які треба зробити. Перше – це почати фінансувати і створити єдиний орган інженерно-аналітичних всіх інноваційних виробів. Того, що зараз ліпе кожен, що хоче. Права рука не знає, що робить ліва. Того всі технології треба об'єднати в один великий аналітичний інженерний центр і потім де секретно, де не секретно роздавати різним підрозділам, різним виробникам. Друге, у нас є шикарний інструмент, який нам дає НАТО. Це у нас Діана, це у нас DARPA, це у нас такі інструменти, які вже там функціонують, тут і лабораторії, які і народжують ці інновації. І нам треба, щоб такі ж лабораторії появилися в Україні. Там ближайше у нас якраз там в Прибалтиці знаходиться. Ну і третє, це дати можливість нам модернізувати їхню техніку. Тобто вона має перестати бути для нас ящиком чорним. Нам дали, навчили, інструкцію дали вперед. Тобто ми не можемо дорости до Локхіда за 2 роки війни. Він, звините, 60 років створював свою імперію, да? А грумани там. Того нам треба взяти їхню найкращу зброю і дозволити нам модернізувати. Тобто ми повинні бути глибоко інтегровані в їхню систему. Дякую.